Слон під ліжком Вигадала та намалювала Кристина Терьохіна. Розділ перший Похмурий день. Іноді трапляються похмурі дні. Це закон природи. У такі дні заплутаються шнурки, з'являється пінка в какао. А в садочку на сніданок сирна запіканка. Похмурі дні бувають у всіх. У бабусь підгоряють пироги і розпускається плетиво, мами з татами спізнюються на роботу і, і навіть світлофори відмовляються вмикати зелене світло. В один із таких днів я й знайшов під ліжком слона. Взагалі-то під ліжком я шукав не його, а зниклу шкарпетку. Шкарпетки губляться. Це ще один закон природи, і на те нема ради. Подумайте самі, якщо на шкарпетках вишита гоночна автівка, вертоліт або там ракета якась, то нема нічого дивного в тому, що по якомусь часі одна з них помчить вдалину в пошуках пригод. Ось так. Я довго намагався втовкмачити цей закон природи бабусі, але вона чомусь вперто і надалі називає його. Неподобством і, і безглуздям, хоча на моїх сьогоднішніх свіжозагублених шкарпетках красувалася черепашка, тож, можливо, бабуся все-таки здалася і вирішила підстрахуватися. Втім, і це не допомогло. Варто було мені на хвильку відвернутися перевірити солдатиків, як із двох нових шкарпеток з биркою залишилась на ліжку тільки одна, що сиротливо згорнулася на ковдрі. Правду кажучи, я й сам не очікував від черепашки такої спритності. На батьківських зборах у садочку бабусі сказали, що в мене багата уява, швидко й багато уявивши, що скаже ба, і з приводу черепашки втікачки, я відразу кинувся в погоню за нею під ліжко. Там було темно і, як завжди, цікаво. Наприклад, знайшовся мій паровоз, який давно відбув до Африки, і качан від яблука. Черепашок не спостерігалося. Пошарудівши для порядку руками по підлозі і потревоживши поклади крихт від печива, я вже зовсім було зібрався дати задній хід, як раптом а а апчхи протрубив хтось із дальнього кутка, і тої ж миті перед моїм носом розчахнулися і вп'ялися в мене двоє круглих очей. Розчахнулися і знову замружилися. Я зовсім не злякався, тому що я дуже хоробрий і взагалі ніколи не боюся. І чемно запитав темряву О, а, а, а ви хто? Шкарпетка дитяча, пробобунів хтось уніс. І, я, яка шкарпетка? не зрозумів я. Артикул номер 4506 склад бавовна. Поліестер еластан, рекомендоване прання при 30 градусах. Злякано по складах забобоніло у відповідь. Нічого не розуміючи, я простягнув руку і справді намазав щось схоже на шкарпетку. Вирішивши, що втікати від окатого чудовиська, яке вміє розмовляти краще зі шкарпеткою, ніж із порожніми руками, я смикнув дужче. І почав щосили просуватися попою на волю. Не відбілювати. заверещав хтось від болю. Цієї миті я випустив шкарпетку і нарешті виповз із під ліжка. Щось грюкнуло, хрюкнуло, і мене чимось привалило. Так я зустрів слона. Далі було те, що бабуся називає німа сцена. Це коли нічого не зрозуміло, але всі уважно одне на одного дивляться і старанно мовчать. Переконавшись, що мене не збираються пожирати, я розплющив очі. Не подумайте, що я замружився від страху. Ви ж пам'ятаєте, що я ніколи не боюся, ні крапельки. На мені сидів хтось добренько натоптаний, фіолетовий і підозріло схожий на слона, якби тільки не його ніс у черепашку. Черепашка була схожа на Черепашку і теж підозріло мені когось нагадувала. З рота цього фіолетового типа стирчала неабияк пожована бирка від шкарпетки. Остаточно визнавши в черепашці свою шкарпетку втікачку, я простягнув руку і знову спробував смикнути. Зрештою, як я вже помітив, пожирати мене не збиралися, а от від бабусі могло й перепасти. Агов легше пуголовку. Це на мені росте взагалі то, відразу вириснула у відповідь. Ви вибачте, мені трішки здалося, що це моя шкарпетка, спробував загладити незручність я, навіть пропустивши повз вуха, нешанобливого поголовка. Ну, так це вона і є, не сумнівайся, бадьоро запевнив мене фіолетовий тип. А, а, а вона мені взагалі-то дуже потрібна, ну, просто дуже, зробив ще одну спробу я. Чудово тебе розумію, мені вона теж дуже потрібна для маскування, довірливо повідомив слон. Тієї миті я здогадався, що, як казала бабуся, ситуація зайшла в глухий кут. Пригадавши все, чого мене вчили дорослі, я дипломатично запропонував, а може, поміняємося?» Слон явно зацікавився. Ватрушки є, пиріг, булки?» Тут я зовсім розгубився. Я ж думав запропонувати йому одну із своїх інших самотніх шкарпеток або в крайньому разі свіжознайдений під ліжком паровозик. Немає, ледве чутно відгукнувся я. Що? зовсім нічого. Ну, поміскував я, є батон обідній, тато вчора ввечері приніс. Слон скружно похитав головою. І всім своїм виглядом дав зрозуміти, що такі пропозиції для нього просто образливі, він відвернувся, явно збираючись знову зникнути під ліжком. Стало ясно, що шкарпетки мені не бачите. За загублену і ще навіть жодного разу не одягану шкарпетку, і запізнення в садок, а з усіма цими пошуками я добряче затримався. Нічого радісного найближчим часом не очікувалося. У розпачі я прошептав. Оце вже бабуся буде лаятися. Слон завмер, надійшовши до ліжка, і розгорнув вухо в мій бік. Що ти кажеш? Лаятися? Ага, гірко зітхнув я. Дуже? напружено уточнив слон. Просто тайфун, гірко підтвердив я. Тут слон різко розвернувся, стягнув із хобота шкарпетку і недбало простягнув її мені. «А, а Як же маскування? Не вірячи своєму щастю і водночас натягаючи злощасну шкарпетку, запитав я. Та так, потреба тимчасово відпала, буркнув слон старанно знудьгованим тоном. Так що там у тебе за батон? Розділ другий. ЗАПІзніле знайомство. Я оце зрозумів, що зовсім не розповів про себе і свою родину. Мене поки що звати Саня, але коли я виросту. Буду Олександром. Мені п'ять із половиною. Наступної осені я піду до школи, а потім стану дорослим і буду працювати двірником або піратом. Не дивуйтеся, самі подумайте двірник гуляє в будь-яку погоду, і ніхто йому не забороняє. Листя у височенні купи восени згрібає. Стрибаю до схочу, навіть підпалити може, і вуха йому за це теж ніхто не відкрутить. Про зиму із заметами, із збиванням бурульок я взагалі мовчу, а влітку зі шланга вулицю поливати. А жилетка жовтогаряча, Ото ж то. З піратом складніше, звичайно. Це ж корабель потрібний, правильно? А де його взяти? Я почав був збирати деревинки на будівництво і навіть влаштував склад під ліжком. Але ба під час чергового прибирання не розібралася і усе ліквідувала, ще й мамі наклепала. Зате в піратів чорна борода і нога дерев'яна, і папуга, який уміє розмовляти, або мавпа, хоча мені б і собака підійшов, хай і не вміє розмовляти, хай такий собі простий, тільки із цим усе складно. Тато має алергію на шерсть і пір'я, тому ні собаки, ні папуги, ані навіть якоїсь там нікудишньої кішки в нас немає і не передбачається. Якось я завів ручного павука жорика і навіть майже видресирував, але в бабусі з ним не склалося взаєморозуміння, і йому, за словами, Ба, довелося піти. Можна було б батьків ламати на рибок. У них ні шерсті, ні пір'я, але тато з мамою від акули зачато відмовляються, а без неї піратові не авантажно. Так що піратство моє поки що під питанням. У крайньому разі можна стати репортером, як мама, або оператором, як тато, і їздити разом із ними всюди на бусику з дядьком Грицьком. Це, звичайно, не так цікаво, як збивати бурульки, борознити моря. І відкопувати скарби, але зато по телевізору показують. На камері вогник зеленим світиться, і дядько Грицько напевно дасть покермувати. Маму мою звати Ліна. Вона страшенно красива, а якщо надягне синю сукню в горошок, то взагалі сліпуча. Це так жінок хвалять. Я недавно по телевізору чув. Мама весела і вміє будувати халабуди з чого завгодно, і готувати какао, як я люблю. І читати книжки смішними голосами, тільки її часто немає вдома, тому що вони з татом працюють на телебаченні і постійно куди-небудь мчать знімати сюжет. Та коли в них вихідний, ми влаштовуємо, за словами бабусі, справжнє свавілля режим псові під хвіст. Можна валятися в ліжку і битися подушками, не робити зарядки, не снідати вівсянкою. А бігти в зоопарк, годувати знайомого старенького віслючка борчика морквою і яблуками, і їсти цукрову вату, або поїхати до ставка і запускати з татом кораблі, або гратися в індіанців. Шкода тільки, що зовсім вихідні в тата з мамою бувають рідко. Зазвичай саме в розпал веселощів дзвонить телефон. Тоді тато перестає харчати тигром або кукурікати і серйозніша є. А потім вони з мамою збираються і, розцілувавши нас ізба, їдуть на бусику з дядьком Грицьком. Тата, до речі, звати Михайлом, а коли був маленький, то Мошком. І він теж страшенно гарний, і найсліпучіше в ньому це, звичайно, борода. Коли я виросту, у мене теж буде така борода, тому що я його син, а значить, у мене спадковість. Це так наша лікарка, Марин Сергіївна, каже про татову алергію, яка може виявитися й у мене, та якщо алергія може, то й борода виявиться, тільки от чекати цього дуже дуже довго. Мама каже, років із десять, не менше, а це вже зовсім старість. Я, звичайно, намагався прискорити цей процес нишком милив щоки й підборіддя маминим шампунем для довгого і блискучого волосся. Поки мене не застукали за цією справою. Тоді я вирішив, що коли справжньої бороди ще немає, то можна її намалювати або зробити накладну. ба саме була підхожа чорна бобрикова шуба, але внутрішня інтуїція вчасно підказала мені, що за чорний фломастер влетить менше. Треба сказати, вийшло грандіозно і зловісно. Я собі страшенно подобався, от просто хоч зараз опірати йди. Але мама з бабусею чомусь не оцінили, хоча що з них візьмеш, як каже дід Василь, жінки ніжні створіння. Але це я відволікся мій тато вміє збирати з конструктора такі космічні кораблі, що у дворі на них можна виміняти все, що завгодно, навіть набір для фокусів. А ще тато готує найсмачніші на світі чебуреки. Мама навіть каже, що через це вона й вийшла за нього заміж. Жартує, звичайно, я то знаю, що насправді через бороду. Бабусю звати Ганна Павлівна, але в нас усі звуть її ба або мама, тому що вона мамина мама. Я сам довго не міг розібратися. Бабуся знає про геть усе і пече фірмові яблучні штруделі, і вміє грати на піаніно і співати про ніч така місячна, таким гарним голосом. Що, здається, начебто в неї в горлі по черзі, то воркочуть голуби, то дзенькають дзвіночки. Бабуся може за один вечір зліпити для садочка з пластиліну всіх звірів сказки про рукавичку, крім жаби, і відкрутити мені вуха за те, що забув попередити заздалегідь. Бабуся водить мене у музеї, до театру, обіцяє зробити з мене людину. Хоча часто вона погрожує, що людини з мене саме й не вийде, як того разу із фломастером і бородою. Бабуся змушує мене їсти сир, носити шапку і користуватися носовичком, але це можна й перетерпіти, тому що увечері ба заварює у великому емальованому кухлику з полуничками чай із щебрецем і листочками м'яти. Ми всідаємося на балконі і розмовляємо про різне чому кити не тонуть, якщо вони такі важкі, і які ноги у восьминогі вправі, а які ліві? і чи можна зібрати з морозива айсберг? Загалом про важливі речі розмовляємо. У бабусі є менша сестра, Ніна, але всі називають її Нінусею. Нінуся все життя пропрацювала в театрі костюмером. А коли настала пенсія, пішла видавати в цьому ж театрі номерки й біноклі в гардеробі. Тому, коли ми з ба ходимо до театру, мені завжди дістається найкращий бінокль із перламутровою ручкою. Нінося, як каже ба жертва мистецтва. Вона завжди говорить про театр і костюми, особливо цікаво про китовий вус, яким акторам раніше талію робили. Ніколи я в китів бусів не бачив. Це, напевно, тому, що акторок багато, а китів мало, от і повисмикували всі. Ще Нінося нося любить розповідати про знаки долі і дуже вірить у гороскопи. Вона приходить до нас у гості щочетверга. З цієї нагоди завжди пече свій фірмовий штрудель із яблуками. Ще в мене є дід Василь це татів тато. Він живе далеко, в іншому місті. Приїжджає він до нас тільки на новий рік, а я приїжджаю до нього влітку на три тижні. От тоді ми веселимося, аж гай шумить. Дід Василь все знає й уміє. Він розповідає мені історії про те, як він працював геологом і льотчиком, будував шосе, а у вільний від роботи час підробляв космонавтом. У діда Василя велике господарство гуси, кури, корова марго, пес бублик і паскуда колорадський жук. Цього жука ми з дідом щодня збираємо в баночку, але він якось примудряється звідти вилізти і повернутися на колишнє місце. Дід Василь веселий, він часто співає і навіть уміє грати на акордеоні. Але коли приїжджає до нас на новий рік, Стає дуже тихим, носить нудні сорочки замість полинялого тільника, як у пірата, і навіть акордеона із собою не бере. Мама каже, що він ніяковіє передба. У нас ще є якісь далекі родичі, але я їх ніколи не бачив. Вони не приїжджають, а тільки надсилають ба листівки на Різдво і на день народження. От я й розповів вам про свою родину. Це, щоб ви краще зрозуміли, як слонові в нас жилося. Далі буде. Якщо вам подобається слухати про слона під ліжком, ставте свої вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!